покажу короткий ролик, щоб не думали, що де діваються машини на армію. То часто купляють, де вони їх дівають, да? Це за вчора, за один день. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця і по можливості поширити його. Відео записано військовими, які зараз знаходяться, воюють у Бахмуті. Це остання дорога, якою можна потрапити туди або вибрати звідси. Вона, на жаль, наразі вже прострілюється ворогом. На збіччі ви можете побачити просто купу зруйнованих автівок. А там он сколько їх? На секундочку. За вчора. Так, а сколько народу тут полягло в цих машинах? Я, ти представляєш? Отак,